Директорка Ладичинської гімназії Наталія Околович показує шкільне укриття. Розповідає, його будували упродовж 7 місяців. До цього часу учні, а їх у гімназії 130, навчалися дистанційно. Тут у нас проведений Wi-Fi. Через все приміщення укриття проходить вентиляція. В укритті передбачено опалення, електричне опалення. У всіх кімнатах поставлені батареї. Всі працівники старалися естетично оформити стіни нашого укриття, щоб дітям було цікаво, затишно і найперше спокійно. Це в нас друга кімната для укриття, яка теж облаштована місцями для сидіння. Ми думаємо, що ми зможемо проводити тут і уроки. У нас і є додаткове сповіщення, це радіо. Кімнати забезпечені лампами електричного вимкнення. У третій кімнаті ми плануємо розмістити учнів початкової школи. Вони будуть мати змогу навіть тут і проводити свої уроки. Це в нас кабінет для медсестри, в якому вона зможе надавати допомогу нашим учням. Це наш туалет, облаштований умивальниками для миття рук. У цьому туалеті є гаряча вода. Тут в нас вихід. Після закінчення тривоги наші учні виходять з укриття. Вище розміщений пожежний щит, де знаходиться вогнегасник. Укриття збудували за рахунок коштів місцевого бюджету, розповідає селищний голова Миколинець Іван Слободян. На це витратили майже 3,5 мільйони гривень. Наша громада старалася залучити державні кошти, але ми не попали в фінансування по програмі будівництва укриттів, сховищ, для шкіл, так як школа невелика, всього-навсього 130 дітей. І ми вимушені були профінансувати будівництво даних сховищ, двох за власний рахунок, за рахунок громади. 3 мільйони 428 тисяч вартість укриття подвійного призначення, яке має так само частково захист від радіаційних різних впливів, не дай Бог, при ядерному ударі. Ольга Пелих – учителька початкових класів. Розповідає, дітям, які прийшли на навчання у перший клас, потрібен безпосередній контакт з учителем. Дистанційно зовсім не те, їм важко, не засвоюються добрі літери, не засвоюються добрі цифри. Тому всі діти потрібно нам, щоб ми навчалися очно, так? І очне навчання набагато краще, ніж дистанційне. Ну, свої плюси дуже великі. На даний час ми вже повернулися до нашого очного навчання. Нам вже побудували дуже гарне сучасне укриття. І ми надіємося, що ми це все надолужимо протягом тижня, що ми відстали, що ми добре не допрацювали. Максим Кубрик навчається у 9 класі Ладичинської гімназії. Дистанційне навчання, ти не спілкуєшся з вчителем, з хлопцями, з друзями своїми. І так можна, тему ти так не поймеш, а коли ти в школі, ти спілкуєшся з друзями, з вчителем, вона тобі більше поясне. А отакого, як на дистанційному, то тяжко, дехто не виходить на уроки. На сьогодні захисні укриття мають 458 навчальних закладів середньої освіти в області, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. Якщо говорити по фінансах, то у 2023 році в нас було виділено місцевими органами влади на капітальний ремонт, поточний ремонт більше 40 мільйонів гривень, цьогоріч більше 20 мільйонів гривень і десь і 22-23 року, то кількість укриттів по кількості не пам'ятаю, але у відсотках в нас було коло 60% закладів освіти, які мали укриття. Якщо говорити про кошти, які були виділені на капітальний ремонт і на будівництво, то за державні кошти співфінансування місцевих бюджетів Байковецька громада і Великоберезовицька громада побудували укриття. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.